Повсякчас і на віки віків. Амінь. Поділися нам благословенне Деве ім'я Господнє. О Господі, явився нам благословенне ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо він благий, по повіки милість його. Благословенне ім'я Господнє. Від Господа це сталося дивне воно в очах наших. Бог Господи, явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Перед твоїм страданням запевняючи, з мертвих воскресив'я сила. Христе Боже, тому і ми, як діти, несучи знамена перемоги, виголошуємо тобі, переможцеві смерті, Осанна Вишні, благословен той день в ім'я Господнє. Господу помолимо. Господи, помилуй. Господи Боже наш, що сидиш на керувимах, і підніс силу Твою, і послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, спаси світ Христом, зустріли взявши, як знамена Воскресіння, віття дереві, віття пальмі, сам Владико збережи і охорони нас, що віття це за прикладом тих, у цей передсвятковий день несемо в руках, щоб які народи і діти викликували Тобі Осанна, так і ми в піснях співах духовних досягли животворчого триденного воскресіння. Тому сили діти юдейські, зустрічаючи тебе звіття моливковим, викликуючи тобі Осанна вишніх, благословен той Дево ім'я Господнє, сам Господи Ісусе Христе Боже наш, ти, що благословив народ, який зустрічав тебе звіттям, благослови та освяти віття це, щоб усі, хто приймає його, прийняли покров для душі і тіла, щоб стало це віття цілющим для нашого спасіння, тайної Твоєї благодаті, щоб усі, хто приймає його, де б не знаходилися, Твої благословення отримали. Ти ж, прогнавши всяку супротивну силу, покрив Твої правицею тих, кого викупив Твоєю чесною кров'ю, щоб і всі однодушно співали Тобі, Осанна Вишніх, благословен Ти, що йдеш судити правдою, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість Пресвятає Богородице, спаси нас. Чеснішу від керувимі, ніж земляну
Господні, жуй царя примів, щоб медицині Богослово породила, сущую Богородицю тебе величаємо. Благословляється, освячується, віра, батя, благодаті, Пресвятого Духа, прокленням, годується священного ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ми все добре, священніші води, Бога. Осів на молодого осля рада нашого спасіння, і в'їхав в місто Єрусалим, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, Преснодії Марії, святих праведних, Богоотців, які маяни, і всіх святих, нехай помилий, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Вітаю всіх, браті і сестри, із великою вербною неділею. Нехай Господь дарує нам у цей день славно і з чистотою серця, з благою вістю зустріти славне воскресіння Христове. Дякую всім за спільну щиру молитву, що ви не погордували, знайшли час, щоб прийти і розділити нашу українську молитву. Нарешті Господь своєю милістю і благодаттю єднає український народ. Нарешті українська церква набуває самобутності в українській державі. Нарешті народ і ще раз народ іде в ногу своєю українською православною автокефальною помісною церквою. Я дякую всім вам, що ви зрозуміли, що такі українська церква є атрибутом спасіння для нашого українського християнського народу. Але дуже, на жаль, страшною ціною, кров'ю наших хлопців і дівчат-героїв, які полягли в боях за незалежність нашої держави. Тому низько схилімо голови перед всіма героями, які віддали життя своє за волю України і православну віру. Нехай нічого сьогодні не заплямує наше серце. Нехай сьогодні переддень, передвістя Христового Воскресіння, нехай Господь дарує всім нам терпіння, бо воно нам буде дуже необхідне. Я надіюся, що після Пасхи Христової дуже-дуже скоро буде наша священна перемога над нашими ворогами. Тому молімося всі за це. Мріємо і віримо в те, що Господь, як ми читаємо в молитві, стійте і побачите спасіння від Господа. Бо Господь переможе за нас. Господь подасть воїнам нашим все необхідне, не тільки зброю, але в першу чергу силу духу, якою вони подолають ворогів. Вороги вже ось-ось впадуть, тому вірте і до кінця майте віру у нашу священну перемогу. Нехай Господь нашим воїнам, нашому всьому українському народу і нам всім допомагає у цьому. Нехай Господь, як ми будемо вітатися на Пасху, на свято Пасхи, Христос воскрес, воскресне Україна. І обов'язково воскресне, зацвіте і буде славний її розвиток. Нехай Бог нас усіх береже. Вітаю сьогодні всіх, не бачу, хто в формах стоїть, хто в цивільному, воїнів, які прийшли в отпуск, до своїх батьків приїхали. В першу чергу хочу вас, хлопці, шановні дівчата, привітати із тим святом вербної неділі. Привітати також всі ваші родини, заради яких ви пішли туди на війну, щоб ворог не прийшов сюди до нас. Передаємо і шлемо сердечні вітання Верховному Головнокомандувачу, нашому президенту України, нашому Головнокомандувачу Валерію Залужному, нашому всьому христолюбивому війську і всьому українському багатостраждальному народу. Нехай світло майбутнього Воскресіння Христова нехай засяє, щоб кожна людина зрозуміла, що вона є українець і по назві, і по духу, і по плоті. Нехай Бог береже нас і Україну. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Прошу, дівчата.
Отця і Сина, і Святого Духа, перед Твоїм сказанням запевняю. Христос серед нас благословляється, освячується, вербація благодаттю Пресвятого Твого Духа, кроплення водою цієї священої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освята правда. Христос посеред нас. Зійшовся прохання, волонтери їдуть до воїнів сьогодні, будуть виїжджати. По білості верби залишити там коло храму, добре? Щоб священну вербу завезли туди нашим хлопцям. Не забудьте. Благословляйте святі, бачите благодаті. Пропоня водиться священного ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Телефон обережно. Благословляйте, освячується, вербація, благодаті про Святого Твого Духа, пропоня водиться священного ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Благословляється, освячується, вербація, благодаті про Святого Твого Духа, пропоня водиться священного ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Бачиться благодаті Пресвятого Твого Духа, топлення водою цієї священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.